31 серпня на території Білоцерківського багатопрофільного навчально-реабілітаційного центру, у якому навчаються дітки з вадами слуху, відбулося святкове відкриття оновленого стадіону. Фінансування робіт здійснювалося за рахунок коштів обласного бюджету. На цю урочисту подію завітали представники різних рівнів влади. Свого боку хочу подякувати насамперед цим дітям, які навіть маючи певні вади, вони все рівно займаються спортом, вони часто, в них бажання досягати результатів є набагато більшим, навіть як здорових дітей. Тому я дякую вихованцям цього закладу і сподіваюся, цей об'єкт буде служити для того, щоб був здоровий спосіб життя і було здоров'я. Для поважних гостей вихованці закладу виконали державний гімн. Особливістю цього виконання було те, що воно синхронно супроводжувалось мовою жестів. Також діти мали змогу проглянути виступи церкової студії та взяти участь у спортивних змаганнях.